Андрій Ільєнко, Всеукраїнське об'єднання «Свобода», місто Київ. Шановні українці, шановні кияни, я хотів би сьогодні підняти з цієї трибуни питання, щодо якого я неодноразово скеровував депутатські звернення і запити, звертався до різних чиновників, але проблема ця не тільки не вирішується, вона посилюється, вона поглиблюється. Це ситуація навколо станції метро «Лісова» в місті Києві, яка є найбільш завантаженою станцією київського метрополітену за кількістю пасажирів. І щодня десятки тисяч киян і гостей нашого міста, вони проходять через цю станцію метро. І хто живе на Лісовому масиві, на Троєщині або просто там буває на цій станції, він знає, що там відбувається. Там, на жаль, просто ситуація доведена до повного бардаку. І це триває вже роками. І це вже абсолютно дістало людей. І на превеликий жаль, відповідні служби, відповідні підрозділи міської влади, вони ніяк на це не реагують. От я хотів би, щоб ці чиновники, вони прийшлися там біля цієї станції метро, там, де є прохід повз оцей Шанхай, який там знаходиться, де найвужчому місці, він вужчий, ніж ця трибуна, цей прохід. Там зранку люди, які йдуть на метро, їдуть на роботу, на навчання, там утворюється величезна пробка просто з людей, бо там неможливо пройти. І я вже мовчу про те, що там повністю розбитий тротуар і просто ями під ногами. І водночас там зараз починається будівництво прямо біля метро. Уже поставлений паркан, уже почались будівельні роботи. Не було проведено ніяких громадських обговорень, ніхто не питав киян, мешканців Лісового масиву, що вони бачать, як би вони хотіли. Та, безумовно, той Шанхай, який там зараз знаходиться, хай не, ну, я в негативному сенсі вживаю це слово, в жодному разі не хочу образити місто Шанхай, ну, але ви розумієте, про що я кажу. Це, безумовно, треба змінювати, але треба все-таки з людьми теж проводити відповідні роботи і дискусії, тому що там є парк Кіото, там є загроза, що можуть бути вирубані дерева. І це все треба робити лише з громадою, а не просто ставити перед фактом. І треба наводити нарешті там порядок, тому що просто немає ніякої можливості в людей далі це терпіти. Це вже вийшло за всі межі, це триває роками, а зараз ще й це будівництво, воно там посилює соціальну напругу, і люди просто не розуміють, як далі буде функціонувати станція метро, плюс там прив'язано до інших видів громадського транспорту, там розворот тролейбусів, там автобусні зупинки. Як це все буде функціонувати, не зрозуміло. Тому я продовжую закликати міську владу почати працювати і вирішувати ці питання, зробити життя людей комфортнішим, щоб вони могли спокійно і нормально користуватися транспортом. Бо сьогодні це фактично неможливо, створені просто нестерпні умови. Тому ми будемо далі працювати над вирішенням цих проблем і закликаємо нарешті чиновників і міську владу почати вирішувати ці проблеми. Дякую за увагу.